Вітаю, сьогодні ми поговоримо про культуру та війну. Нещодавно гурт «Антитіла» повернувся з туру «Культура проти війни». В Сполучених Штатах Америки гурт зібрав понад 10 мільйонів гривень на Збройні сили України, зокрема Головне управління розвідки. Поряд зі мною фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополяр. Розкажи, будь ласка, про тур, який розпочався ще минулого року. Де були, що бачили, як відбувалися концерти? Так, коли «Антитіла» були виведені з фронту, до нас прийшов наш друг, режисер, кліпмейкер Кадім Тарасов. Він представник асоціації «Дивись українське» з пропозицією, щоб ми сіли і розказали свою військову історію на камеру, поділилися документальними свідченнями, які у нас є, певними матеріалами, які ми зняли, працюючи парамедиками на передовій. З цими документальними фільмами асоціація «Дивись українське» об'їхала багато країн, понад 100 показів здійснили. Ми приїжджаємо з документальним фільмом в, до прикладу, Великобританію, чи це як було Сполучені Штати. Ми показуємо цей документальний фільм, ми проводимо велику сесію спілкування, десь години півтори-дві з аудиторією, з всіма тими, хто приходить, а приходять десь в Британії 50 на 50, українці Британії і британці, в Сполучених Штатах десь 70 на 30 – це українці Сполучених Штатів і, власне, американці, яким болить українська війна. Тобто спілкуємося з ними, далі проводимо аукціони з унікальними лотами, які ми привозимо з України офіційно, легально. І, звісно, трошки граємо пісень. Ми не можемо кардинально змінити щось, але свій вклад зробити і провести там от з користю для України, в першу чергу, цих 3 тижні в турі. От, власне, це у нас було в Америці, це у нас було в Британії. І на черзі плануємо цей проект «Культура проти війни» розширити на країни глобального півдня. В Чикаго купили якраз безпілотник ворожий. Це була відкрита подія, там купили безпілотник «Орлан», і загалом Чикаго зібрало 75 тисяч доларів, здається. Як вдалося цей безпілотник здобути, скажімо, затрофеїти? Багато підрозділів, які працюють на фронті, мають з нами тісний контакт. І, відповідно, цей безпілотник був посаджений одним з підрозділів на одному з гарячих напрямків. І цей посаджений «Орлан» не дав змогу росіянам коригувати артилерію і, відповідно, вбити пострілами артилерійськими когось із українських захисників. Коли він був посаджений, це, до речі, унікальний випадок, що він був прям приземлений, не збитий, от, він був переданий бійцями нашій команді «Благодійного фонду «Антитіла». Тарасе, хочу запитатися, от почалася війна в 2014 році для всіх нас. 2022 рік. Як прийняв рішення вступити до лав ТРО? Ну, от, власне, тому що для гурту «Антитіла» війна почалася в 2014 році з анексії Криму, з розв'язаної війни на Донбасі росіянами. То ми розуміли, що велика війна, вона незворотня, що це лише питання часу. Але, очевидно, цього дуже не хотілося, щоб ця війна приходила якось. Хоча й підсвідомо розуміли, і раціонально розуміли, що Росія попре так чи інакше, але все ж таки вірилося, що цього не станеться. На жаль, це сталося. Коли це сталося, єдиним правильним рішенням для нас було піти до сил територіальної оборони, щоб чинити супротив, щоб зупиняти цю навалу. Як громадяни, як чоловіки, ми по-іншому чинити не могли. А в одному з інтерв'ю ти говорив, що, ну, ви були парамедиками, так? Де саме виконували свою роботу, так? І, можливо, якийсь досвід вже був до цього? Досвід був контакту з медициною, тому що з 2014 року ми багато привозили медикаментів, в тому числі аптечок, на передову. Звісно, в цьому процесі ми дізнавалися про те, як працює бандаж, як працює турнікет, як працює гемостатик, для чого треба назофарігана трубка і таке інше, таке інше. Згодом потім пройшли курси і вже практичні навички відпрацьовували в процесі бойової роботи нашого батальйону. Робота в війську, вона безперервна. Зараз, як поверталися в культурне середовище, так, ну, до концертів, маю на увазі, як на це відреагувало командування і як ви вирішили повернутися? Нас вивели з фронту. Валерій Федорович Залужний своїм наказом вивів в серпні 2022 року. Сталася така цікава історія. Нас запросив Ед Ширан на свій концерт в Польщі на стадіоні Народовому.
запросив заспівати з ним пісню, нашу спільну пісню. От, ми прийшли з цим до командування свого, і нас відпустили туди, і зрештою взагалі вивели, і дали розпорядження займатися в Києві іншою трохи роботою. Це інформаційний вплив, це перша певна творча робота, це акумулювання ресурсів на потреби Сил оборони. От, власне, з того моменту ми цим займаємося. Але з моменту, як ми вийшли з фронту, то так ми творили, створювали нові пісні, давали концерти. Чи змінилася якось, можливо, структура текстів, музики, ваших композицій? В контексті війни, в контексті тих обставин, які відбуваються з нами, ми про це і співаємо, звісно. Музика стала, мабуть, більш драматичною. Я хочу запитатися про відеоверсію буквально свіжої композиції «Вдома», так? Різні міста знімалися, зокрема в Тернополі. Як це відбувалося? Були 7 днів, їздили по різним містам України, відзняли краси багато-багато, і цю красу потім змонтували в кліп. Можете зайти подивитися, називається «Вдома», на Ютубі вже доступний. До речі, хочу, Тарасе, запитатися ще про дозволи на зйомки. Ну, знаю, бо були і в гарячих точках. Дозвіл на зйомки для кліпу «Фортеця Бахмут» нам надавало командування на той момент. Він ще не був, здається, головнокомандуючим, Сирський. Ми прийшли з проханням і завдяки його сприянню, лише завдяки його сприянню, команда потрапила в розташування, де працювала, ну, на позицію, де працювала артилерійський розрахунок «Три сімки», американська гармата. Без цього дозволу, звісно, кліп не був відзнятий. Це була реально бойова робота, летіли снаряди по позиціям окупантів. Наскільки українська мова зараз важлива в секторі культури? Ні, українська мова була, є і буде важливо. Це стратегічна річ. Не лише в сфері культури, а в сфері побутового спілкування вона важлива. Починаючи з 2014 року, з анексії Криму, з війни на Донбасі, ми взагалі повністю закрили для себе оту російську історію, якийсь російський ринок потенційний, де у нас були всі шанси. І я тепер жартую, що приїдемо в Росію тільки тоді, коли квитки на концерт можна буде придбати за гривні там. Спілкувалися російською мовою в побуті, так? Так. Коли прийняли рішення перейти на українську мову і виховувати дітей? Коли народився Роман, наш первісток. Як це відбувалося? Так, домовилися з дружиною, що ми спілкуємося з дитиною українською мовою, тому що це важливо. Потім поступово прийшли і на спілкування між собою українською мовою, і все, з того часу. Тепер про концерти «Тур Україною», так? Тернопіль, здається, 8-е місто, в який куди ви приїхали з концертом. Як формуєте плейлист, як готуєтеся? Плюс-мінус плейлист однаковий. Він складається з старих перевірених хітів, з нових композицій. І, звісно ж, наш альбом «МЛНЛ», який ми представили на другий день широкомасштабного вторгнення прямо з підземної парковки, де розташовувався наш батальйон. Концерти відбуваються дуже часто у вас, там буквально день в день. Чи не втомилися за цей рік? Втомилися. Але що ж? Більше не від концертів втомлюєшся, а від переїздів, від зміни постійної обстановки. А у нас цей тур благодійний, у нас є мета зібрати кошти. У нас є певний хист і талант до музики, ми мусимо його використовувати. І ми це робимо. Нам не важче, ніж тим хлопцям і дівчатам, які зараз на передовій. Так що нам гріх жалітись. Що дозволяє вам не розсипатися, тобто тримати себе вкупі? Родина, близькі, рідні, кохана, друзі. Як часто ви з ними спілкуєтеся? Знаю, що на початку повномасштабної війни ваша дружина з дітьми поїхали за кордон, так? Скільки часу ви не бачили своїх дітей? 2 роки вони були за кордоном, наразі вони повернулися в Україну ще минулої осені. Чи підтримую контакт? Зараз закінчу інтерв'ю з вами, піду позвоню. Кохані, піду позвоню дітям, у них є телефони, так що так і буду, так і підтримую. Тарасе, дякую тобі за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Бережіть себе. На все добре.